11:30 і це час новин. Далі розповідаємо про найголовніші події, про які варто знати на цю мить. У студії Ірина Мочульська. Доброго дня. Сьогодні у Києві у Вищому антикорупційному суді розглядають справу мера Львова Андрія Садового. Засідання розпочалося близько 13:00. Зараз там перебуває моя колега Дарина Коломієв. Дарино, що там зараз відбувається? Ну, поки що вже встигли свої клопотання сказати адвокат. Вони заперечують прохання прокурорів взяти під варту або ж заставу 50 мільйонів гривень. І сам Андрій Садовий ще перед судом сказав, що свою провину він не перед засіданням суду сказав, що свою провину він не визнає. Також таких грошей для виплати застави він сказав, що у нього немає. Адвокати зазначили, що на поруки Андрія Садового готові взяти колишні народні депутати України Оксана Сироїд, Олег Березюк, Олег Лаврик, Сергій Кіраль та Острікова Тетяна. Також чинний народний депутат Павло Бакунець. Зараз уже клопотають адвокати, після цього будуть клопотати прокурори. Дякую, Дарину. Нагадаю, з нами на зв'язку була Дарина Коломієць із Києва. Зараз у Києві суд розглядає справу Андрія Садового про виділення землі для індустріального парку. А у Львові на площі Ринок близько 12:30 зібрались студенти на підтримку Андрія Садового. Вони розмістили плакати перед входом до ратуші із написами «Ні, політичній розправі» та «Демократія під загрозою» тощо. Про це з місця події повідомила наша кореспондентка Олена Данило. Політичні замовлення в нашій демократичній країні – це така собі штука, особливо в європейській її столиці, в культурній столиці, в молодіжній столиці, тобто у Львові, де в нас є європейські цінності, демократичні цінності. І коли ми бачимо таке захоплення зі сторони осіб, які нам не дуже подобаються, то, звичайно, треба проявити якусь свою позицію. А молодь підтримує, молоді подобається те, що відбувається. Тобто і Львів розвивається, і ми це прекрасно бачимо. Тому ми не хочемо, щоб були якісь коливання в сторону іншого вектору розвитку. І мали можливість спілкування і мали можливість побачити ті якісні зміни і ту підтримку, зокрема, молодіжних різних ініціатив, відкриття молодіжних центрів, підтримка інкубаторів, акселераторів, які є у Львові, та підтримка студентських спільнот. Тому сьогодні нас є небагато, так, сьогодні нас є близько 15 людей, але, зокрема, завтра нас може зібратися сотня. Тому ми сьогодні зібралися з друзями про те, щоб виразити таку підтримку, і ми сподіваємося, що суд буде чесним і справедливим. І цю тему ми продовжимо вже у наступному випуску новин. Партію таблеток із вмістом наркотиків затримали львівські митники на українсько-польському кордоні. Сьогодні під час митного контролю рейсового автобуса, що прибув із Німеччини, працівники львівської митниці виявили понад 260 наркомісних таблеток, зокрема трамадол та тілібін. Також інші медичні препарати, які обмежені для ввезення. Водій автобуса перевозив їх у дорожній сумці. Тепер деталі справи з'ясовують правоохоронці. Чотири вулиці у залізничному районі без води. Воду вимкнули о 9 ранку на вулицях Петлюри, Виговського, Кульчицької та Любінській. Це пов'язано із ремонтом водопроводу. Відновити подачу води мають до 6 вечора. Перелік будинків, які залишилися без води, ви зможете знайти на нашому сайті. Також через ремонт на Балтійській без води вулиці Аркаса, Балтійська, Білинського, Бойчука, Боткіна, Веделя, Керамічна, Молдавська, Сонячна та Прилеглі. Воду тут увімкнуть о 5 вечора. А через ремонт на вулиці Сокільницькій до 6 вечора без води будуть вулиці Сокільницька і Стрийська. А будинки на вулицях Джорджа Вашингтона та Шафарика не отримуватимуть гарячу воду та опалення до 16:00. Про це повідомили на гарячій лінії міста. І на двох маршрутах львівських трамваїв за мінусової температури пасажири зможуть самостійно відкривати двері. Як повідомив речник Львівелектротрансу Іван Бондар, на третьому та шостому маршрутах при температурі нижче 0 градусів двері ззовні та зсередини пасажири матимуть можливість відкривати самостійно для зберігання тепла у салоні. Нагадаю, що саме на третьому та шостому маршрутах курсують берлінські вагони, які обладнані спеціальними кнопками. Дає трамвай, він двері, водій дверей не відчиняє, ви це робите самостійно, натискаючи отаку кнопку, яка знаходиться на портах біля кожної пари дверей, на кожному трамваї. Натискаєте, двері відчиняються, ви заходите в трамвай, а водій вже зачиняється двері.
І ще одного ведмедя привезли до ведмежого притулку «Домажор». Як повідомили на офіційній фейсбук-сторінці притулку, до них привезли 12-річного ведмедя Мішу. Він став 15-тим мешканцем притулку. Мішу з Мисливської станції на Київщині у вересні 2019 року врятували місцеві небайдужі. Та спершу перевезли його на тимчасове утримання у притулок для диких тварин «Магнат», що на Київщині. Точних даних про минуле ведмедя немає, але у притулку припускають, що Мішу використовували для цькування мисливськими собаками. У ведмедя є проблеми зі здоров'ям, його оглядають ветеринари. І це було останнє повідомлення на цю мить. Я нагадаю, що цікаві та важливі теми ви можете повідомляти нам за номером нашої гарячої лінії, а більше новин ви зможете знайти на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00. Мій колега Сергій Барашевський розкаже вам більше, а ми з вами побачимось уже завтра.